три приватних перевізники, які курсують із Сум до Києва, третій рік у стані конфлікту із новим столичним перевізником та представниками Укртрансбезпеки. Протистояння періодично загострюється спробами силового або ж економічного рейдерства. Про останні події розкаже Альона Щербакова. Лютий 2017-го. У Сумах починаються силові протистояння між перевізниками з одного боку і Укртрансбезпеки за підтримки молодиків з іншого. Кілька днів поспіль автівки трьох приватних перевізників, що курсують між міськими маршрутами, силою не випускають з міста, блокують на стоянках і перестрівають дорогою. З цього все почалося і триває третій рік, періодично загострюється. Жовтень 2018-го сумські перевізники навмисне вишикували максимальну кількість авто, аби повністю зайняти стоянку і не дозволити заїхати на неї новому столичному перевізнику. Тоді ж вночі їм порізали шини та розбили вікна у маршрутках. Копи тоді затримали і тих, хто бив, і організаторів дійства. Згодом, щоправда, відпустили. А це вже сьогодення. Маршрутки знову вишикували в ряд. Тепер порядок навколо них охороняють зо два десятки копів. Усі в очікуванні нового загострення старого конфлікту. Продовжується поетапний планомірний захват, який вже длиться не один рік. Те, що відбувається сьогодні, опишіть, будь ласка. Ну, сьогодні, опять же, планується захват, опять появилось одно і те ж лице, яке було і до цього. І, по нашій інформації, прибув автобус з спеціально підготовленими тітушками, які іменно і хочуть же устроити якісь безпорядки. Які ми ще не знаємо, але, по крайній мірі, ми готуємося, як завжди, к худшому. Тобто тітушки зараз у Сумах? Вони в Сумах, так. Да. Їх бачили, коли вони заїжджали, ми просто не знаємо, де вони зараз знаходяться. Автоорганізатора минулорічного хуліганства восени арештовували, а цього разу затримали на в'їзді у місто. Згодом бачимо, як ця автівка припаркована на автостанції між пасажирськими автобусами. За інформацією з власних джерел у правоохоронних органах, її власник Роман Бойко. Він у сусідньому з автостанцією відділку поліції веде перемовини із начальником сумської поліції Павлом Карабутою. В Суми організатори акції були запрошені до сумського відділу поліції, де їх попередили щодо дотримання чинного законодавства і недопущення порушень публічної безпеки під час акції, на що організатори акції погодилися. Чому протистояння продовжується третій рік поспіль? Невже перевізник, який виграв конкурс і хоче возити людей, просто не робить цього? Це рейдерське захоплення, оскільки якщо б людина та, що нібито виграла конкурс, хотіла працювати, вона б вже працювала. Я знаю, що в неї немає великих автобусів, якими вона виграла конкурс. Я знаю, що вона підходила до цих перевізників, пропонувала їм працювати під флагом, під своїм флагом, сплачуючи йому відсотки. Тому це чистої води рейдерське захоплення. Цього разу акцію офіційно анонсували представники громадської організації, але на саму акцію не вийшли. Нам телефоном пояснили, не все ще узгодили із Укртрансбезпекою. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, новини СТС.